Вітаю всіх із святом Преображення Господнього. В ефірі першого національного про головне програма, що робить події зрозумілішими. Великі і важливі переговори відбудуться у Мінську 26 серпня. Український президент, представники Єврокомісії, лідери країн Митного союзу говоритимуть про реалізацію угоди про асоціацію з Євросоюзом. Але критичних тем для розмови учасників саміту набагато більше. Чи подарує ця зустріч шанс на припинення війни на Донбасі? Говоримо про це із нашими гостями. Валерій Чалий, заступник глави адміністрації президента, з хвилини на хвилину приєднається до нашої розмови. Володимир Огриско, колишній міністр закордонних справ. Богдан Яременко, голова Майдану закордонних справ. Вітаю вас. Доброго вечора. Отже, про заплановану зустріч у Мінську 26 серпня Валерій Олексійович Чалий, який зараз приєднається до розмови, сказав, що це може подарувати шанс на мирне врегулювання ситуації на сході України. Але тема розмови заявлена тільки імплементацією угоди про асоціацію з ЄС. Очевидно, порядок денний має бути набагато ширший. Про що має на цій зустрічі говорити Україна? Які питання порушувати, пане Володимире? Ви знаєте, ми вчора з колегою були на П'ятому каналі і теж обговорювали перше повідомлення про таку можливу зустріч. Але вчора не йшлося про її теперішній формат. І говорили в основному про те, що це буде зустріч в форматі три країни Митного Союзу і Україна. Моя особиста думка, я про це говорю абсолютно щиро, що в такому форматі зустріч не є доцільною. Тому зараз формат інший. Тому що в такому випадку три будуть працювати проти одного. Сьогодні інформація зовсім інша. Вдалося поміняти його, і до нього долучаються представники Європейського Союзу. Одразу три представники Європейського. Так. І з Європейської комісії, власне. Переліку тих, хто буде, це людина, яка відповідає за енергетику, пан Неттінгер, Карл де Гухт, який відповідає за торгівлю, і пані Ештон, Верховний комісар з питань безпеки і зовнішньої політики. Отже, саме навіть через перелік цих високопоставлених представників Єврокомісії можна зробити висновок, про що, власне, йтиметься. Йтиметься, безумовно, і в першу чергу про імплементацію угоди про асоціацію. Сьогодні дехто ставить запитання, а чи не вдасться Росії, мовляв, посунути Україну в Європейський Союз і там щось поміняти? Текст угоди міняти не можна. Чітка і ясна відповідь. Жодна кома і жодна крапка в угоді змінена не буде. Але для чого говорити? Людям треба це пояснити. І про що треба говорити? А от якраз говорити треба про те, що треба заспокоїти російську істерику, про те, що з підписанням Україною угоди про асоціацію російська економіка буде поставлена в якісь невигідні умови. От, власне, мені здається, що ключовою темою питання про оцю зустріч в форматі Україна, Європейський Союз і Митний Союз буде йти тема імплементації угоди. Тобто, я думаю, що президентам Росії, Казахстану і Білорусі пояснять, у який спосіб ця угода буде імплементовуватися. Тому я бачу смисл цієї розмови саме в тому, щоб донести до російської, головним чином, сторони позицію України і Європейського Союзу. Жодних відкатів назад. От сьогодні я був теж на одній дискусії, мовляв, чи не буде так, що угоду Україна не ратифікує? Ми ж її досі не подали до парламенту. На мою думку, це абсолютно неможливо. Згадайте, з чого почався цей Майдан. Така ж сама ситуація, навіть гіпотетична, якщо угоду будуть відкладати. Це збурить суспільство до, мабуть, ще більшої міри. Тому я думаю, що ця частина буде присвячена виключно питанням імплементації угоди і яким чином це можна буде інтерпретувати так, що ніяким способом російським і білоруським і казахським інтересам це не буде суперечити. Пане Богдане, чи на вашу думку вдасться на цих переговорах Росію, Казахстан, Білорусь заспокоїти, як каже Володимир Огриско?
Ну, ви знаєте, я перш за все ніколи не чув, щоб Білорусь з Казахстаном особливо за щось переживали. Євразес... Є заява Лукашенка про те, що можливий за рахунок їхніх територій, перехід товарів. Тим не менше, це ніколи не носило такого характеру, яскраво виражено, як у Російської Федерації. І це ніколи не висловлювалося ні Казахстаном, ні Білорусі у вигляді якихось заявок на додаткові переговори з Україною чи з Європейським Союзом щодо цієї угоди. І ми цілком розуміємо, що, власне кажучи, йдеться про абсолютно неспіввимірні речі і неспівмірні об'єднання. Євразес, який існує більше на папері і в якій немає рівності сторін, через те незрозуміло, чому там присутні три держави, а не одна держава, яка, власне кажучи, і приймає всі рішення в Євразес, це Російська Федерація. От, і Європейський Союз, який не представлений своїми керівниками, а представлений Єврокомісією, тобто фактично європейськими бюрократами високого щабля, але десь другого порядку. Через те сподіватися на щось на цих переговорах дуже важко. Стосовно позиції Білорусі і Казахстану, то швидше йде мова про підвищення рейтингу цього об'єднання, про таку, знаєте, додаткову міжнародну легітимізацію, оскільки в такому форматі Євразес, наскільки мені відомо, ще ні з ким переговорів не проводив. Тобто це якісь пропагандистські інформаційні заходи Євразес, Російської Федерації, Білорусі і Казахстану. І сподіватися, що це якимось чином вплине чи на ратифікацію угоди про асоціацію, чи тим більше на процес врегулювання українсько-російської війни, я б не став би. Чому угода з Євросоюзом, я маю на увазі, ратифікація цієї угоди постійно переноситься? Це хороше питання. Я чи не відкладається вона якраз до таких переговорів, коли ми можемо обмінятися думками? У мене теж є враження, що це пов'язані речі. Очевидно, і буде добре, якщо наш учасник, який підійде за кілька хвилин, сподіваємось, дасть більше роз'яснень з цього приводу, оскільки мова йде абсолютно про позицію уряду, от який повинен був або чи президента внести цю угоду на ратифікацію, або не вносити з якихось причин. От вона не вноситься. Так, виникають найрізноманітніші чутки, підозри, частково аргументовані, частково, очевидно, не аргументовані. Але, судячи з усього, Україна і Європейський Союз брали якісь зобов'язання перед Російською Федерацією щодо проведення консультацій. І я думаю, що українське суспільство цілком зрозуміло б, якби йому це так і пояснили, що такі консультації потрібні для зняття напруги і так далі. І це б не приховувалось. Інакше виникає дійсно дуже багато недоречних питань, яких можна було уникнути. Але мені здається, знаєте, колеги, що ця угода буде ратифікована справді в перших кілька днів вересня. Про це говорять. Про це говорять, про це, власне, заявлялося і офіційно. Тому я думаю, що практично питання про ратифікацію як таке не стоїть. І я не думаю, що в парламенті знайдуться, бодай, якісь сили, які б поставили під сумнів необхідність такої ратифікації. Тому це питання тактичне, це питання, можливо, пов'язане з певними фінансовими моментами. І я чув розмову про те, що нам це вигідно в тому розумінні, що ми матимемо певні фінансові зиски з цього. Але, безумовно, вона має бути ратифікована найближчими тижнями, тому що фактично, якщо ми подивимося на ситуацію, то Росія вже ввела проти України всі ті обмеження, які вона збиралася зробити після ратифікації. Отже, в даному випадку ми вже нічого не втрачаємо. Пане Володимире, якщо говорити про інші теми, які можуть постати на цих переговорах у Мінську. Зрозуміло, що поговоримо про торгівлю, поговоримо про газ, оскільки, відповідно, комісар з питань енергетики буде представлений. Якщо зайде мова про агресію, приховану агресію Росії, неприховану агресію Росії на території України, ситуація на Сході, позиція України, в чому вона має полягати? Тобто, де та лінія, межа компромісу, за яку ми переступати ніяк не можемо. І теми, які ми ніяк не можемо обговорювати. Мені здається, що в такому форматі тема Сходу обговорюватися не буде. Тому що ні пан Етінгер, ні пан Дегухт, ні навіть пані Ештон, я думаю, що не мають повноважень на ведення таких переговорів. Отже, їхня місія – це місія, пов'язана з угодою про асоціацію. Я не виключаю, що ця тема може виникнути під час двосторонніх зустрічей, які так само, скоріш за все, відбуватимуться. Двостороння зустріч Порошенко-Путін, наприклад. От, наприклад. От тут уже зовсім інша ситуація. Це вже той формат, коли такі теми, безумовно, будуть стояти на першому плані.
Але отут мені здається, що інтересам України відповідало б власне інший формат, коли б з нашого боку були б також Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Франція, Німеччина, тобто ті країни, які взяли на себе зобов'язання захищати наш суверенітет і цілісність, і Б, які сьогодні ведуть вперед в Європейському Союзі і НАТО. Але цей формат двосторонній виключати ми не можемо, отже зустріч і переговори, скоріше за все, відбудуться, але червона лінія дуже проста. Виведення російських терористів з території України, закриття кордону і його спостереження за ним з двох боків, залучення для цього місії ОБСЄ або місії ООН, або місії Європейського Союзу, будь-яких інших міжнародних місій, жодних переговорів між українською владою і цими так званими ДНРівцями, ЛНРівцями і таке інше, і таке інше. І от тоді можна переходити, власне, до наступного питання, до питання повернення Криму. Бо в будь-якому випадку будь-який лідер української держави від цього питання так само не зможе піти. Так само не піде від нього і Путін, чи будь-хто, хто був би на його місці. Отже, меню доволі зрозуміле. Наскільки воно може бути відразу охоплено, це вже питання до президентів. Але повторю ще раз, на мою думку, найкращий формат – це формат, коли ми маємо на своєму боці представників тих країн, які є щодо. Дякую. До розмови приєднався заступник голови адміністрації президента Валерій Чали. Валерій Олексійович, вітаю вас. І, будь ласка, про зустріч у Мінську 26 серпня. Ви вже почали говорити про певні очікування. Розкажіть, будь ласка, про що говорять шановні дипломати? Про формат самої зустрічі. Да. По-перше, мені дуже приємно бути дійсно з видатними українськими дипломатами тут поруч. І я знаю, що ви вже обговорювали абсолютно правильні очікування. Тому що дійсно це можливість виходу із війни до якогось переговорного процесу мирного. Я обережно так скажу, що безпосередньо така зустріч, а головне, що це за участю наших західних партнерів. І Володимир Станіславович сказав, що краще було би формат Женєви, американці. Я думаю, да. Але на сьогодні це можливий варіант, який ми маємо використати. Безпрецедентна участь трьох європейських комісарів разом. І це високий представник зовнішньої політики і безпеки Кетрін Ештон, і це комісар Роттінгер, який є віце-президентом Європейської комісії, і Карл де Гухт. Сама їх участь свідчить про те, я тут не можу до кінця погодити, що вони не будуть задіяні в обговоренні питань. Ну, тобто оскільки це торгівля, і це обговорення питань, так. По-перше. По-друге, очевидно, що для України важлива підтримка Заходу Європейського Союзу в таких непростих переговорах. Крім того, я хочу зазначити, що ясно, що ми не можемо говорити про щось серйозне питаннями енергетики, торгівлі, якщо ми не зрозуміємо, як зупиниться агресія, яким чином припинити далі атаки. Тобто це комплексне питання. Більше того, я скажу відверто, ми не очікуємо, що це зразу все вирішиться. Але таким чином позиція України підсилюється. Я вважаю, що це є певний, ну не назву це перемогою, але можу сказати, що це відбулося після дуже величезної дипломатичної роботи, щоб знайти такий формат. Бо у нас втягували зовсім інші варіанти. 3+1. Тому зараз ми фактично маємо підтримку Заходу, Європейського Союзу. І я думаю, що за цей день це не вирішиться, але я хочу сказати, що 30-го президент України виїжджає в Брюссель, де також буде можливість зустрітись з лідерами європейських країн. В кінці тижня, в суботу, канцлер Ангела Меркель тут прибуває, в Києві. Тобто і наступний тиждень, 10 днів, 2 тижні – це така дорожня карта дипломатичної роботи виходу з цієї непростої ситуації. Пане Валерію, як у форматі зустрічі, запланованої 26 серпня у Мінську, Україна може просувати свої інтереси? Як може обговорюватися мирний план Порошенка? Чи це у форматі, якщо ця зустріч відбудеться, скажіть, будь ласка, чи планується така зустріч? Порошенко-Путін, чи от в цьому загальному колі учасників, про що ми зараз говорили? Ну, зараз, насправді, от щойно я розмовляв з європейськими партнерами,
ми виробляємо якраз бачення, яким чином це буде відбуватись. Я не виключаю, що якраз інші сторони будуть своє показувати. Я вже побачив, що називають саміт митного союзу. Ну, мене це дивує, тому що не може Україна взяти участь, тим більше Євросоюз, взяти участь в митному союзі. Я називаю це євразійською тройкою: Білорусь, Казахстан, Росія. До речі, таким чином ми бачимо, що це, ну, такий багатосторонній формат. А яким чином буде це все відбуватись, буде виробляти зараз. Зараз Україна формує свою делегацію. І я думаю, що вже по результатам цього переговорів багатостороннього можна буде судити про те, чи вдалося щось досягти чи ні. Заздалегідь, я думаю, що дипломати мене підтримують. Навряд чи ми визначимо вже зараз, який результат буде. Україна, Валерій Олексійович, вимагає чи пропонує двосторонню зустріч Порошенко-Путін в форматі цього саміту в Мінську, чи ні? Чи це нам не потрібно? Ми прочитали сьогодні офіційне повідомлення російської сторони, що така зустріч президента Росії не планує. Ми поки що з цього виходимо. Але ініціювати теж не будемо, я так розумію. Чи... Наше завдання було залучити європейську сторону до цього формату. І нам це вдалося зробити. Добре, шанс на результат. Ви кажете, що є обережний оптимізм. Після провальної зустрічі міністрів закордонних справ України, Росії, Німеччини, у Франції, у Берліні. Тобто ми просимо Росію закрити питання по кордону, по представництву ОБСЄ на кордоні. Жодного просування в цьому випадку немає. Ну, по-перше, ви назвали провальною зустрічю. Тобто, в принципі, різні оцінки звучали. Наприклад, якщо результату немає. Міністр закордонних справ Росії взагалі багато провів цілу прес-конференцію про це, про результати. У нас міністр також зазначив. Ну, очевидно, що формат Нормандії просто підтриманий, і він також залишається можливим. Але нам очевидно тільки одне, що вирішення питань можливо на найвищому рівні. Навряд чи це можливо на тих рівнях, які, зокрема, були використані в Німеччині. Стосовно от умов, вони незмінні. Насправді питання є про заручників. Не можна допустити, щоб ці питання залишились відкритими. Контроль кордону повинен бути встановлений, засоби моніторингу, верифікації ОБСЄ з залученням безпілотників. Це питання абсолютно без якихось додаткових умов початку переговорного мирного процесу, але і це і питання двостороннього припинення вогню. Не може бути так, що Україна зупиняє якісь свої дії, а терористи продовжують вбивати людей. І в них є підтримка фактично чи з нульової точки на кордоні, чи навіть далі. Так от, такого не може бути. Інакше ніякі мирні плани не реалізуються. І нам зараз важливо зрозуміти, чи є взагалі бажання припинити ці дії. Тому що сьогодні вбивають, уже дійшли до того, що вбивають жінок, дітей. Ви бачили, розбили колону мирну, яка з білими прапорами йшла. Це жахливо. От зараз підтверджено вже 15 жертв. Плюс 2, які сьогодні. І це ще проводиться розслідування, зараз іде дуже ретельне розслідування. Тому цей випадок може стимулювати Європу до запровадження нових санкцій? Що очікувати від візиту німецького канцлера в суботу сьогодні, в Україну? Сьогодні ця ситуація обговорювалась між президентом України і президентом Європейської комісії Барозу. І я вам скажу, не розкриваючи деталі, європейська сторона просто вражена цим цинізмом і цими фактами, які виходять взагалі за рамки. І очевидно, що це спонукає Європейський Союз бути більш рішучими в своїх діях. Пане Богдане, будь ласка, ви поділяєте оптимізм, що вдасться розблокувати переговорний процес щодо встановлення миру на сході України? Після зустрічі у Мінську, після ви візиту знаєте, канцлера Німеччини. Той факт, України. Що ми бачимо, що от останню добу дві терористи вдаються до контратак і дуже активної діяльності, в тому числі до таких цинічних речей, як розстріл заручник чи не заручників, а цивільних осіб, громадян, свідчить про те, що насправді позиція Російської Федерації полягає у тому, щоб виграти час. І ці переговори потрібні і не для з'ясування того, наскільки угода з Європейським Союзом чи про асоціацію між Україною і Європейським Союзом завдасть якоїсь економічних збитків Російській Федерації, а для затягування часу, для того, щоб додати можливість своїм військовим підрозділам, своїм диверсантам і терористам на території нашої держави просунутись вглиб, так мовити, відвоювати кращі переговорні позиції. Ось через те мені здається, що єдині переговорники, які ми зараз потребуємо, це наші солдати
на полі бою. Цей формат, і бачите, навіть представники влади заявляють, що в них немає ніяких, так мовити, ніякого оптимізму з приводу того, що буде досягнуто, що може бути досягнуто в цьому форматі. Ще треба розуміти, що для Російської Федерації ми маємо справу з ворогом, відвертим ворогом, який грає ігри. Це не дипломатія, це пропаганда. І ми не повинні піддаватися. Я розумію, так скажімо, що нам потрібна підтримка Європейського Союзу. Я не думаю, що такі заплутані формати переговорів, незрозумілі, дуже туманні, є якоюсь надзвичайною перемогою української дипломатії. Швидше за все, я думаю, що це чергова перемога російської дипломатії, яка вплутає нас у безкінечні розмови в той час, як її військові вбивають наших цивільних людей. Дивна позиція, тому що я поважаю Богдана Яременко як дуже відомого своєї позиції українського дипломата. Якщо він говорить, краща дипломатія – це дипломатія громад, якщо він готовий покласти 100 тисяч наших українських людей, то можливо це шлях. Це народна війна, повномасштабна війна. Але я вважаю, що сьогодні у нас є шанс, який ми можемо скористатися і зберегти життя. І ми це робимо. Чи це успіх, чи ні, не треба хвататись за слова. Я кажу обережно, тому що я розумію, що це перший крок. Але то, що безпосереднє якесь обговорення набагато краще, ніж коли тільки гармати, і гради, і урагани б'ють, для мене це зрозуміло. Позиція тих, хто закликає, давайте підемо всією країною в повномасштабну війну, неприйнятна. Це шлях в нікуди. І треба визнати, що і сьогодні визнати, що наш народ хоче миру. Він не хоче війни. Якщо дипломати зможуть цей мир домогтися, буде хвала їм. Якщо ні, тоді ми визнаємо, що ми тільки йдемо на велику війну. Але я погоджуюсь з тим, що саме наші герої, наші війська, наша армія, яка відродилась, яка зараз будується, вона там зараз дійсно захищає нашу можливість сьогодні відстояти ці позиції в дипломатичній сфері. Це правда. І це правда, що коли, ви знаєте з історії, коли пік протистояння саме такого конфліктного, тільки тоді сідає за стіл переговорів. Це не проста ситуація, це дуже складний процес. Я прошу, щоб не було таких просто голослівних звинувачень, щоб була якась спільна дія, спільна підтримка. Дуже просто говорити про провали, неуспіхи, неможливість дій і війну. Ми хочемо знайти шлях до дипломатичного вирішення, переговорного вирішення. Я вам скажу одну річ, от відверто. Такий підхід – це єдиний підхід, який підтримується нашими всіма партнерами. Якщо тільки Україна, європейськими, західними, всім світом, якщо Україна піде шляхом повномасштабної війни, готовності до провокації, готовності до, я маю на увазі, відповісти на провокації, ми втратимо повну підтримку. Ми повністю втратимо підтримку. Навіть якщо Росія, як припускається в НАТО, через так розпочне звані конвої, пряме вторгнення. Нас провокують через можливість вторгнення, миротворчі сили. Ми цей крихкий, от таку можливість зберігаємо, щоб не піддатись на цю провокацію. І поки балансуємо на грані. Тому я, ну, чесно кажучи, не приймаю зразу таку оцінку, що це все дипломатія працює погано. Ну, я думаю, що буде важливість попрацювати у вас краще. Можна я попробую, так би мовити, звести докупи думки наших колег, бо всі ми дипломати, справді, тут, мабуть, треба шукати ту золоту середину, яка має бути. Я думаю, що дипломатія робить зараз все можливе. І, можливо, навіть дещо й неможливе від того, що ми можемо. Бо ми вперше в такій жахливій ситуації, коли йде війна. Але я думаю, що ми можемо так само грати і в свою гру. І так само можемо дипломатичними методами, зараз, власне, ми це спостерігаємо, максимально підтягувати наших союзників до себе. Тобто, я думаю, що цей наступний візит пані Меркель в Україну, який буде мати справді дуже серйозне і символічне, але, я думаю, так само і практичне значення, має завершитися певними результатами, які б для нас мали надзвичайно серйозне значення. В тому числі
якщо навіть не буде прямої військової допомоги, треба ставити питання про те, що ми так чи інакше повинні отримувати від Німеччини, від Франції, яка, до речі, продовжує наполягати на тому, що нам продасть Містралі Російську Федерацію, бодай тієї допомоги, яка допоможе нашим військовослужбовцям робити те, що вони сьогодні героїчно роблять. І от я думаю, що той самий факт, що сьогодні, коли наші герої, а це справді герої, звільняють один населений пункт за іншим, і значно посилює переговорну позицію і міністра, і президента на будь-яких переговорах. Бо, зверніть увагу, сьогодні з'явилися повідомлення про те, що ці так звані лідери ДНР і ЛНР готові на переговори. Це вже теж сигнал. І це означає, що... З цього питання. Так, будь ласка. І це означає, що саме через те, що вони зараз підперті до стіни фактично, і розуміють, що ситуація для них стає критичною, вони і пішли на оці, бодай, вербальну згоду на... Дякую, пане Валерію. Я хочу зазначити, що ніяких переговорів, на жаль, чи на щастя, з ними немає. Ні, очевидно, що їх не буде. Вони не хочуть забезпечити навіть там зараз доступ гуманітарної допомоги. Звичайно. Але я чув раніше, ви говорили про формати, то ми також працюємо над тим, щоб відбулася зустріч президентів України і Сполучених Штатів Америки. Оце і у нас є, да, саміті у нас НАТО, є, да, наступні плани про саміт НАТО. Так. І ми серйозно готуємося до цього саміту. Тому це комплексна робота. Можливо, не можна сказати про все, що відбувається. Ну, це правда. Тобто, але я скажу, я можу погодитись, що немає якихось проривів. Але сьогодні намітилось дуже перша така можливість, де можна якось подивитись більш оптимістично. Суспільство, до цього моменту того, суспільство, цього не було. Пане Валерію, хоче знати позиція України в плані врегулювання ситуації на Сході по газу, по торгівлі з Росією і асоціації з Євросоюзом. От згадали переговори з терористами, ідея. Тобто, ні, де Україна на цих переговорах у Мінську ніколи не переступить межу? В яких питаннях? Можете зараз можу сказати? Очевидно. Територіальна цілісність, суверенітет, незалежність України, питання, які європейської інтеграції. Очевидно, є питання, зараз обговорюються, але я, ну, можу сказати так. Я думаю, що якщо в вересні цього не буде зроблено, а я впевнений, що ратифікація буде в вересні, да, і все буде нормально. Тобто графік зрозумілий. Я не думаю, що тут треба ломити відчинені двері. Зараз там виборчі кампанії починаються, і ці також хвилі обговорення. Це причини затримки з ратифікацією? Ні, ну насправді ми вже зрозуміли і маємо позицію, переносити нікуди не можна ратифікацію. В вересні угода про асоціацію буде ратифікована. Так, і потім ми перейдемо домовлено з європейським партнером. Да, і партнери європейські про це знають. У нас є спокійний перехід від одного режиму в інший. І навіть не питання там, ну, ми дійсно виграємо тут 500 мільярдів гривень, крім цього всього. До речі, хтось говорив, що це не важливо. Я вважаю важливо. 100 000 бронь жилетів. Це важливо чи ні? Тобто, в даному випадку, або 12,5 тисяч приборів нічного бачення. Важливо. Тому ми хочемо це зробити правильно по таймінгу. Більше того, зараз готується ще й програма національної імплементації. Але це вже відома тема. Я думаю, що ми підемо нормально цим шляхом. Треба встановити мир і тоді проводити швидко реформи. Тобто, в нас одночасно два процеси. Ми не можемо робити або одне, або інше. Нам треба досягти успіху і тут захистити країну, і проводити реформи. Антикорупційні реформи, реформи, які, до речі, зараз проводяться в самій адміністрації президента. І ця непроста робота одночасно відбувається. Я вам скажу більше. Є ще одна річ, яка зараз відбувається в країні. Ми колись думали, як об'єднати країну, яким чином звести різні інтереси. І зараз от, в таких переміщеннях людей, в тому, що всі об'єднались навколо захисту країни, формується політична українська нація. До речі, в цій нації, я думаю, і українці, і росіяни, як це... І росіяни також. І є кримські татари, є болгари, є ті поляки. І ми формуємо зовсім іншу країну сьогодні. Тому це величезна загроза, величезний виклик. Але якщо ми вийдемо переможцями з цього всього, тоді ми будемо мати іншу країну. Пане Валерію, по газу, будь ласка, ще кілька слів. Скажіть, будь ласка, в чому наша позиція по газу буде полягати, оскільки частина переговорів у Мінську буде присвячена цьому, враховуючи присутність енергетичного комісара Європейського? Ну, я думаю, що це може підніматись питання.
Хоча на сьогоднішній день позиції України, вони були чітко зазначені, і цей процес буде досить складним. До речі, в тристоронньому форматі от консультації по енергетиці продовжувались, як і продовжувались консультації Україна, ЄС, Росія по питанням торгівельним. Тобто цей процес іде. А ризик припинення поставок на Європу зберігається? І про це сьогодні так само говорили. Я не бачу ризику припинення поставок. Я не зрозумію, звідки такий висновок. Тобто взагалі, можу відповідально зазначити. Міненерго наше вітчизняне про це сказало. Відповідально вам кажу, ніяких ризиків припинення поставок в Європу немає. Україна свої зобов'язання буде виконувати. Зараз питання про інше. Які правила будуть на енергетичному ринку? Тобто правила, які є в Європі. До речі, у нас є тут також бачення диверсифікації, є реверс Словаччини, є Україна сьогодні в таких непростих умовах намагається вирішувати питання енергетичної незалежності. Але поки що залишається серйозне питання цінове і так далі. Тобто, в принципі, нам перелік питань зрозумілий. Але цей енергетичну складову не можна відривати від загального європейського контексту взаємодії. Якщо одна сторона не хоче грати по правилам загальним, ну тоді ми повинні якимось чином вирішити це питання. Тому Україна тут стоїть рядом з Європою, поруч Дякую. З Європою. Дякую. Ми зараз будемо підсумовувати таким запитанням. Зустрінуться наш президент, представники Єврокомісії, представники Євразійської, лідери Євразійської трійки у Мінську 26 серпня. Ну, якщо станеться так, поговорили, обмінялися позиціями, жодного результату цих перемовин не буде. Україні і далі треба пробувати розмовляти, домовлятися із країною, яку ми вважаємо агресором, чи використовувати, можливо, якісь інші способи. Чи наш шлях все одно дипломатія в будь-якому випадку? Пане Володимире, з вас знаєте, я думаю, що треба бути свідомим тому, що того, що в Мінську відбудуться переговори, які матимуть своєю головною метою пояснити Російській Федерації і членам Митного Союзу про те, яким чином угода буде імплементовуватися. На більше розраховувати, мені здається, було б дещо передчасно. Я думаю, що переконати пана Путіна в тому, щоб він припинив агресію, не зможе ні президент України, ні троє високопосадовців з Єврокомісії, про які ми сьогодні говорили. І, власне, це на тепер на Мінськ не є завданням ні мінімум, ні тим більше максимум. Ну, ваш висновок. Треба з Росією виходити на переговори, домагатися цих переговорів з Росією чи ні? З Росією треба підтримувати канал зв'язку, але я не думаю, що в Мінську цей канал остаточно і безповоротно спрацює. Це буде можливо лише перший натяк на контакти. А політичний рівень, президентський рівень, повинен бути задіяний, безумовно, пізніше, але з залученням тих країн, про які ми сьогодні згадували. США, Велика Британія, Франція, Німеччина, Україна. Дякую. Як ті країни, які, власне, стоять з одного боку, ну і агресивна Росія, якій треба нарешті продемонструвати, що її політика буде і дорого коштувати. Богдан Яременко, будь ласка. Я абсолютно солідарний з тим, що успіх будь-яких переговорів можливий лише тоді, коли обидві сторони цього бажають. В нас немає ніяких даних і підстав вважати, що Володимир Путін змінив своє ставлення до існування України, до агресії проти України, через те сподіватися на якісь переговори і на їх успіх – це передчасно і, мені здається, дещо наївно. І тут би я хотів сказати, що оскільки мій коментар був дуже особистісно сприйнятий моїм другом Валерієм Чалем, питання не в тому, що українська дипломатія щось недороблює. Вона працює. Працює в тих умовах, робить те, що вона може зробити. Питання в тому, що російська сторона до переговорів, до дипломатії не готова. Через те давати публічні популістські оцінки і, так би мовити, якісь підвищувати очікування від зустрічі, які насправді будуть достатньо пустопорожніми, мені здається, це неправильний підхід. Дякую. Валерій Чалий. Ну, по-перше, це насправді початок шляху. Тобто, і залежно від того, як ми цей шлях розпочнемо, ми будемо бачити, куди він веде. Стосовно того, що хтось готовий, хтось ні, інколи сторони готові під тиском зовнішнім. І сьогодні на Росію здійснюється серйозний тиск Європейського Союзу, західних країн. І деякі рішення приймаються без великої радості і без бажання. Але це рішення, які ведуть до розуміння, що нікому не дозволено
новому 21 столітті одноосібно вирішувати долі народів і безпеку в Європі. Тому так, я погоджуюсь, що немає великого бажання сьогодні. Ми бачимо це через те, що продовжуються атаки, продовжуються постріли. Але ми використаємо підтримку міжнародного співтовариства, яка є в ООН, яка є в ЄС, яка є в Сполучених Штатах, яка є в Японії, в Канаді, і ми доб'ємося свого. Це єдиний шлях для результату. І я розраховую не тільки на таку дружню критику, але й на допомогу. Я дякую за допомогу всіх тих, хто зараз пропонує найкращі шляхи для України відстояти свою національну позицію. Дякую. Валерій Чалий, Богдан Яременко, Володимир Гризко. Це була програма «Про головне», розмова про те, що варто очікувати від високих переговорів у Мінську, на які їде український президент. Побачимось. На все добре.